діти наші багато хворіють, є статистика не втішна. Потім вже, коли ці люди дорослішують, ці захворювання переходять в хронічні. Ось саме, щоб запобігти, така профілактика, саме і створена ця акція, яка дасть можливість людям, можливо, які не займалися спортом, десь прийшли, подивилися, є буде поштовх. Це звичайна зарядка. Спочатку ми розробляємо, якби розігріваємо всі частини тіла для того, щоб підготувати наше тіло для подальшого дня. Хочу спробувати бігати на Луцькому півмарафоні. Треба підготуватися. І я почула, що є така ініціатива класна в Луцьку, вирішила приєднатися. Мені подобається насправді, коли багато людей роблять класну справу разом, це такий драйв заряджає енергію набагато легше, власне, коли разом. Та як вам захід сьогодні? Чудово! Нема нічого кращого, ніж власне здоров'я. А ліньки взагалі встати кожного дня зарядкою займатися, тому що одне тут, а напевно от зранку, як часто взагалі займаєтесь? Стараюся щодня, але і щодня ліньки. Але найкраща перемога над собою, коли потім можна собою гордитися, що склав свічку і щось зробив для себе, для своєї сім'ї.